Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 65-річний житель Кременця загинув через пожежу в своєму будинку. Про це сьогодні розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За її словами, виклик до медиків надійшов вчора о 22:50. Черговий управління з питань цивільного захисту населення області Євген Іськів каже, з цього будинку при пожежі рятувальники винесли 16-річного хлопця. В Тернополі біля пам'ятника Івану Франку пройде акція до Всесвітнього дня боротьби з синдромом набутого імунодефіциту. Її проведуть працівники Центру громадського здоров'я. Про це розповіла лікарка цього центру Галина Зот. За її словами, акція триватиме з 12 до 14 години. Під час неї тернополяни зможуть пройти експрес-діагностику на вірус імунодефіциту людини інфекції. Всеукраїнський дитячий фестиваль з тенісу пройшов в Тернополі. Участь у ньому взяли 59 тенісистів з 6 областей Західної України. 9 учасників з Тернополя, розповів організатор турніру Остап Гевко. Змагання пройшли на критих кортах в парку Національного відродження. Там побувала Світлана Лазорик. Відкрили фестиваль о 12:30. Далі – змагання. На тенісному корті 9-річний Олег Лещук зі Львова та 10-річний Зіновій Шкутяк з Івано-Франківська. Грають 20 хвилин. Перемагає Олег Лещук з рахунком 5-3. Щоб виграти, потрібна витримка, потрібно, щоб ноги працювали, щоб ти обоє не грали емоції, щоб ти сам грав. Не зважати, що суперник говорить «камон» і все таке. І ти можеш тоді мати велику перевагу і треба дуже добре рухати ногами. Моє слабке місце подальше, тому я завжди зосереджуюсь на подальші. На іншому тенісному корті грають Олександра Хандрусь з Рівного та Софія Пиріг з Тернополя. Гра триває 30 хвилин і завершується за рахунком 4-1 перемогою тернополянки. Відбивати, коли учасник або дуже близько б'є, або дуже далеко, я не встигаю підбігти. Найлегше, коли учасник дуже там добре кинув і коли я виграю. Діти змагаються у двох категоріях – перша до 8 років і друга до 10. Каже головний суддя змагань Остап Гевко. Сьогодні грають 70 ігор. Ігри проводяться в короткому форматі тайбрей. Один сет до 4 очок. Тобто це формат для молодших дітей, який застосовується. От відповідно, ігри тривають недовго, але ігор є багато. Це турнір для того, щоб діти набували досвіду гри в теніс. Це дуже багато є дітей, які взагалі перші їхні змагання. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.